У Миколаївській загальноосвітній школі номер 26 сьогодні вшанували пам'ять свого колишнього учня Олександра Батенка. Олександр Батенко служив у батальйоні «Житомир», захищав Донецький аеропорт. Його життя обірвалося 26 лютого 2015 року біля Водяного під час ворожого танкового обстрілу. Серед тих, хто прийшов на мітинг реквієм, були і колишні військові. Сергій Копійка, як і Олександр Батенко, пішов на війну добровільно під час третьої хвилі мобілізації. Ми пам'ятаємо тих, які в нашому місті, а наших хлопців теж в інших містах, в Полтаві, в Києві. Там пам'ятають, там приходять люди з інших бригад. Вони всі наші рідні, наші хлопці. Ми пишаємося, що серед випускників школи є такі герої, ім'я яких вкрита славою, як Олександр Батенко, як його пам'ятають вчителі школи, і пам'ять про нього буде жити в серцях учнів, які сьогодні дізналися історію його героїчного подвигу. У загальноосвітній школі номер 27 згадали свого випускника Євгена Бакунова. Чоловік служив у 79-й окремій десантно-штурмовій бригаді. 8 серпня 2014 року помер поблизу села Дякове Луганської області у госпіталі від наслідків поранення. Виходили ми, в принципі, з оточення одночасно, майже одночасно. І коли я вже був у безпечному місці, і приїхали хлопці, які безпосередньо з ним їхали, і вже мені розповіли про те, що сталося. Олександр Салай – близький друг Євгена Бакунова. У 2013 році Олександр посприяв тому, що товариш підписав контракт з 79-ю на той час ще аеромобільною бригадою. Женя був дуже цілеспрямованим, дуже духовитим хлопцем. Знаєте, у нього це була його мрія – бути професійним військовим. Євген був дитиною спокійною, достатньо врівноваженою. Не можу сказати, що він був відмінником, але завжди відрізнявся тим, що мав свою окрему точку зору, своє бачення на ту чи інший предмет, на ту чи іншу справу. Майя Дормашко говорить, вчить дітей поважати та пишатися українськими військовими. Ну, це те, що ми дітям завжди говоримо, що завдяки таким, як Євген, ми маємо змогу сидіти в світлих, чистих класах. Мирне небо, на відміну від дітей, які живуть на сході України. І що війна – це не десь там щось абстрактне, а це дійсно серйозне випробування для нашої країни, для нас самих. Володимир Степанов, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини.